Чернігів готується до осіннього показу колекцій модного одягу. Уперше до такого дійства залучать дітей з особливими потребами. Вихованці навчально-реабілітаційного центру номер 2 зможуть не лише спостерігати, як глядачі, за дефілюванням дівчат на подіумі, а й особисто вдягти щось ексклюзивне та спробувати себе у якості моделей. Це один з засобів такої потужної ефективної соціалізації особливих дітей, відкриття, знову ж таки, їх можливостей, їх внутрішнього світу всім людям, які нас оточують. І цього року ми будемо приймати участь в облаштуванні, організації взагалі і оздобленні саме того приміщення, де буде відбуватися такий потужний захід. Для особливих діток це буде перший досвід співпраці з відомими чернігівськими дизайнерами, модельєрами та художниками. Саме завдяки творчості такі діти можуть продемонструвати своє бачення світу, індивідуальну внутрішню красу. Це такий невеличкий крок до самореалізації і профорієнтації наших особливих діток. І, може, для когось це потім стане майбутньою професією. Сама ж Регіна Гусак зізнається, попри те, що буває за кордоном і час від часу відвідує покази відомих дизайнерів, все ж купує одяг виключно чернігівських виробників. І цього разу вдягла сукню місцевих модельєрів. Наталія Воробей – одна з таких. Вона спеціалізується на пошиті класичних костюмів для жінок. І вже готує нову колекцію, яку представить широкому загалу. Міжсезонна одежда не без профіля утеплення. Это будет деловой стиль, будет достаточно яркие изделия с интересными материалами и с интересной цветовой палитрой. Звичайно, кожна людина обирає собі вбрання особисто, за своїм смаком або ж гаманцем. Хтось віддає перевагу вітчизняному виробнику, інші поспішають у гіпермаркети, аби встигнути на фінальний розпродаж відомих брендів. Декому подобається купувати одяг на ринку, де можна ще й поторгуватися. Тема цьогорічного показу – вулична мода. Організатори переконані, що такі заходи виховують відчуття смаку. Це потрібно, щоб, по-перше, виховувати у молоді смак. По-друге, дизайнери хочуть, щоб була представлена і одягалися містяни в їх одежі. І завдяки тим проєктам, котрі вже відбулися, то мешканці нашого міста почали одягатися в одяг від місцевих дизайнерів. Та незалежно від того, який одяг обирають чернігівські модниці, головне – почуватися комфортно і впевнено.